Робимо дерев'яні подарункові ящики своїми руками. Детально показуємо всі робочі процеси. Поїхали! Робити будемо з неліквідної вагонки, де зламані шипт або паз, або взагалі з корою. Нарізаємо пластинки шириною 4,5 см. А якщо ви не маєте станочка, зараз покажу альтернативний спосіб нарізати. Нарізали, на один ящик іде 10 довгих та 5 коротких деталей. А другий варіант це нарізаємо електролобзиком. Якщо буде не ідеально рівно, це не страшно, скоро побачите чому. Після нарізання торцюємо наші деталі в потрібний нам розмір. Також можна відміряти та відрізати лобзиком. Щоб почати збивати ящик, нам потрібні ще коротенькі брусочки, в залежності від висоти, 4 штуки на один ящик. Ми їх нарізали з обрізної шарівки точною 25 мм. Розпустили на пластинки по 3 см та також поторцювали. Далі беремо болгарку, шліфувальну площадку та шліф-кружок. Зробили упори саморізами, щоб деталі не вилетіли, та починаємо всі наші деталі шліфувати. Обов'язково надягаємо захисну маску. Ось наші деталі вже гладенькі. Беремо болгарку, лепестковий круг та згладжуємо наші краї. Саме про це я говорив, коли казав, що після вирізання лобзиком не страшно, якщо деталі будуть нерівні. І повторюємо цей процес зі всіма деталями. Далі беремо брусочки та будемо пристрелювати або прибивати, або прикручувати наші пластинки. Спочатку короткі, 2 бокові стінки. А далі до них вже пристрілюємо довгі. І забиваємо саме донишко. І в нас вже є збитий сам ящик. Після чого беремо довгу деталь, бажано з шалівки товщиною 25 мм для міцності. Вирізаємо висотою, якою хочете зробити ваш подарунковий ящик. Відміряємо по центру, а також по висоті, де буде починатись наша декоративна ялинка. Пристрілюємо. Першу бажано по центру, а інші будуть підрізатись, тому приблизно по центру. Остання у нас коротка. Намічаємо, де буде різ, та по лінії відрізаємо. І ось як нас уже приблизно виходить. Після відрізання підшліфуємо. Будемо пристрілювати та прикручувати до основи нашого ящика. Тепер декоративна зірка. Малюємо, вирізаємо, прибиваємо.
І ось наш подарунковий ящик вже готовий. Виглядає досить красиво, навіть без покриття. А я зробив декілька таких, щоб спробувати в різних кольорах. Колір перший. Головний колір – це сірий. Починаємо покриття, але якщо у вас немає компресора, робимо цю процедуру кісточкою. Покриваємо ми білою фарбою на водній основі з додаванням чорного барвника, для того, щоб отримати сірий колір. Далі кісточкою нерівномірно наносимо білу фарбу, створюємо ефект потертості. Отримаємо ось такий результат. Як вам? Просто подивіться, як гарно виглядає. А після висихання не забуваємо шліфувати вручну та бажано покрити лаком. Другий наш колір – це зелений. Щоб більше проявити текстуру, вирішив опалити деревину, але так як це ольха, а не сосна, текстура сильно не проявилась. Ще вирішив болгаркою нанести такі полоси. Фарбую водним лаком з додаванням зеленого барвника. Зірка золота. Що можете сказати про цей колір? Третій колір – основний білий. Як і в першому варіанті, кісточкою наносимо нерівномірно фарбу, але вже з сірого кольору. Ось, наші ящики вже готові. Який більше всього колір сподобався саме вам? Та який колір вибрали б ви? Не забувайте підписатись та, звісно ж, поставити лайк. Всім дякую за перегляд.